Без аномальної спеки, але з дощами. Закарпатські синоптики кажуть, прийдешній тиждень за температурними показниками буде комфортним. Але в першій половині тижня жителі області чекають опади. Місцями грози. Сильні зливи, град та шквали прогнозують вночі 16 серпня. До 17 серпня очікуємо дощі. Вночі місцями, вдень на більшій частині території короткочасні дощі. Також окремі грози. Температура повітря 17 серпня в день 22-27, а в горах подекуди до 19 градусів тепла. На 18 вже лише місцями короткочасні дощі. Температура повітря вночі впаде до 11 градусів, тобто 6-11 градусів тепла, в день 20-25 градусів тепла. День та ніч без істотних опадів. Синоптики прогнозують уже з 19-22 серпня. Можливо, в день короткочасний дощ місцями. Температура повітря зросте. 9-14 градусів нічні температури, 22-27 денні температури. Аномальної спеки цього тижня чекати не варто. Проте до 29 градусів температура підніматиметься. Останні дні літа закарпатці зможуть провести комфортно. Присвятити цей час спокійно можна і відпочинку біля води, і прогулянкам на свіжому повітрі. Проте не варто забувати і про парасольки.